Аби добре відпочити, не обов'язково оформляти закордонний паспорт та вирушати за 3-9 земель. В Україні чимало мальовничих місць для літнього релаксу, кажуть експерти. Тут навіть не доведеться вирішувати одвічну дилему – горе чи море. Відпочивати треба перш за все вдома, ніхто не заперечує, треба пізнавати світ, але не пізнавши свого, не пізнаєш чужого. Прикарпаття, Закарпаття за досить доступну ціну, там на 3 доби вони їдуть, тут Прикарпаття до 1000 гривень з харчуванням, з туристичним супроводом, з нормальними умовами прекрасними. Закарпаття там 1000 з кусочком, от залежно від того, які вони виберуть умови. Володимир про економний відпочинок знає все. Чоловік вже не один рік поспіль подорожує Україною із рюкзаком за плечима. Каже, відпочивати можна навіть тоді, коли у кишенях не надто густо. Головне – ретельно продумати усі дрібниці. На таке дозвілля знадобиться лише кілька сотень гривень. Секрет який? Це домовленість з людьми, обговорюється маршрут, кількість людей обговорюється. Якщо десь недалеко, там в кілометрів 10-15, пройтись там десь десь вздовж лісу якогось, там поставити там палаточку, то біля, можливо, річечка, то може якісь і удочки взяти там і все. Не обов'язково там їхати на машині, там це все, як кажуть. І обговорюється зразу меню. Гривень 200, якщо це готувати самому, може вполне вистачити. А для тих, хто все ж не може відмовитися від зими посеред літа, себто закордонних подорожей, варто ловити так звані гарячі путівки. Тоді можна і заощадити, і на світ подивитися. Можна поїхати в Євротур, якщо у вас до цього було 2 туристичних візи, одна з них польська, якщо говорити про польське консульство, ви вже 90% можете претендувати і купити тур, і отримати на 2 там, чи на рік, ще й якби вже в подарунок. Ну, це теж економія, да, якщо будемо говорити. А далі, знов таки, чи перебуваючи в європейських турах, чи на морі, знову ж таки, будь ласка, ніхто на вас не образиться. Чи ви собі зробите бутербродик з власних продуктів і привезли, чи зварите курпу, чи підете в дорогий ресторан. Залежно від вашого гаманця, я скажу так, ваша економія в ваших руках, але перш за все це інформованість, те, про що я казав. Інформований турист, він вже зекономив. Та головне, про що варто пам'ятати, яким саме буде ваш відпочинок, залежить лише від вас. Тетяна Присикар, Юрій Чорний для інформаційного випуску.